Великий огляд змін ФОПів у 2024 році. Їх у нас насправді досить багато, і зараз я детально для вас проаналізую, що вже працює, що ще не працює, але найближчим часом почне. Ну і, звичайно, зверну увагу на типові помилки та проблеми, які проявили себе у 2023 році. Додивляйтесь до кінця, зі всім детально розберемося. Постарався для вас максимально стисло, чітко та конкретно структурувати матеріал. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради, контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на відео. На цілий 2024 рік заплановано двічі збільшення мінімальної заробітної плати, що вплине на велику кількість показників. Перше збільшення мінімалки до 7100 гривень з 6700 відбулося вже 1 січня 2024 року. Друге збільшення заплановане на 1 квітня і вона виросте до 8000 гривень. Ми добре знаємо, що мінімалка безпосередньо впливає і на ліміти ФОПів, і на податки ФОПів. ЄСВ однакове для всіх ФОПів, в тому числі для загальносистемників, і воно становить 22%, але спрощенці платять від мінімалки 22%, а загальносистемники платять від чистого доходу. 1 січня 2024 року, по 1 квітня 2024 року ЄСВ буде дорівнювати 1562 гривні, а з 1 квітня до кінця року ЄСВ суттєво виросте до 1760 гривень. Водночас досі діє воєнна пільга по ЄСВ, тобто його можна платити добровільно. Також добровільно платять ЄСВ особи з інвалідністю, пенсіонери, а також особи, що офіційно працевлаштовані на повну ставку, і ЄСВ за них платить роботодавець. Єдиний податок у 2024 році також росте. Перша група буде платити 302 гривні 80 копійок щомісяця, друга група буде платити 1420 гривень щомісяця, ну, третя група стандартно 3-5% платить від обороту. Нагадаю, з серпня 2023 року, по-перше, скасували 2% єдиного податку, по-друге, повернули обов'язковість сплати єдиного податку, тому тепер його обов'язково мають платити всі, крім невеличкого винятку. ФОПи, які перебувають на тимчасово окупованій території, території можливих чи активних бойових дій, мають право і надалі не платити єдиний податок на першій-другій групі у 2024 році. Також нагадаю, що я озвучував максимальні ставки єдиного податку, які можуть бути, а ваша місцева влада може встановити меншу суму податку, а також один раз в рік ви можете брати відпустку, якщо не маєте найманих працівників і за цей місяць, відповідно, не платити єдиний податок. Коротко також згадаємо про ліміти ФОПів, які залежать від мінімальної заробітної плати. Перша група ФОП має ліміт 167 мінімальних заробітних плат на початок року, отже ліміт буде дорівнювати 1 185 700 гривень. На другій групі ліміт 834 мінімальні заробітні плати, отже 5 921 400 гривень ліміт на рік. А на третій групі ліміт обороту 1 167 гривень, тобто 8 285 700 гривень на рік – це ліміти у ФОПів. Так, з року в рік ліміти ростуть, але не суттєво. Ціни ростуть швидше, ніж обороти ФОПів, але нагадаю, що цього року активно росте тенденція до застосування договорів комісії, щоб збільшити дозволений оборот ФОПа, про що я, до речі, неодноразово говорив на каналі, сподіваюсь, ви бачили. До речі, нагадаю, четверта група ФОП, яка призначена виключно для сільськогосподарських виробників, не має ліміту грошового обороту, але має ліміт земельного обороту до 20 гектарів, ви можете максимум обробляти на четвертій групі. Для ФОПів-загальників ліміт обороту, з якого обов'язково ставати платником ПДВ, далі 1 мільйон гривень, його не збільшують. Цей ліміт на сьогодні не поширюється на спрощенців, але вже почали ходити чутки, національна стратегія доходів, що ліміти збільшать, але вони і поширяться одночасно на загальників та на спрощенців. Насправді, поки цього не відбулося, але будемо слідкувати за новинами і, звичайно, про це розповім на каналі, тому підписуйтесь, слідкуйте. Також дам вам розрахунок мінімальної заробітної плати на цілий рік з найманого працівника. Поки мінімалка буде 700, то платимо 1278 гривень податку на дохід, 106 гривень 50 копійок військового збору і 1562 гривні ЄСВ, яке, насправді, платиться поверх зарплати. Коли мінімалка стане з 1 квітня 8000, 1440 буде ПДФО, 120 військовий збір та 1760 гривень ЄСВ, яка теж платиться поверх зарплати. Це мінімалка на одну людину. Я, звичайно, нікому не рекомендую ставити саме мінімалку, хоча б пару сотень гривень накиньте поверх. Нагадаю також, що 8 січня стартує мій традиційний новорічний марафон звітності для ФОПів. Ми не просто подаємо насправді річні звіти на всіх групах ФОП чи звітах по найманих працівниках, але ми це теж робимо, але й відповідаємо на ваші гарячі питання та готуємося до змін у 2024 році. Бронюйте місце за лінком в описі до цього відео. Побачимось на марафоні звітності.
2023 рік став роком повної фіскалізації. З цим ми і починаємо 2024 рік. Зараз фактично зобов'язані використовувати касовий апарат, РРО, ПРО, всі ФОПи, хто приймають так звані розрахункові операції. Це платежі через ключ-карту, посттермінал, через нову пошту, інтернет-еквайринги, типу LeakPay, а також готівка. Можна не фіскалізувати тільки ті платежі, які приходять напряму на IBAN-реквізити або через Укрпошту. Решта, як ви бачите, все фіскалізуємо. Хоча, нагадаю, за популярні винятки. По-перше, якщо ФОП має адресу реєстрації тимчасово окуповані території чи території можливих чи активних бойових дій, він може досі працювати без каси. Також ФОПи, які надають послуги із дистанційною оплатою, типу продажі курсів, консультацій онлайн чи тому подібних речей, можуть теж працювати без каси. Вже немає жодного ліміту, як це було раніше, там мільйон чи мільйон 300 чи будь-який інший, який дозволяє працювати до цього ліміту обороту і не ставити касовий апарат. Такого вже немає на 24-й рік. Фактично зареєстрували бізнес, який приймає розрахункові операції, а отже зразу, навіть там з 1 гривні обороту, маєте ставити касовий апарат. До речі, податківці активно розповідають і про те, що проводять рейди із перевіркою застосування касових апаратів як у фізичних точках торгівлі, так і в інтернет-торгівлі, тому насправді на це зважайте і поставте краще касу. Нагадаю, що зараз у 24-му році діє два типи штрафних санкцій за відсутність касового апарату. ФОПи-єдинники, які продають неризикову групу товарів, мають штраф 25% від суми першої продажі без чеку, а також 50% від другої та кожної наступної продажі без чеку. ФОПи, що продають ризикову групу, а наголошую, це ще досі техніка, ювелірка та ліки, мають штраф за невидачу чеку першого 100% від продажі, другого та кожного наступного невидачі чеку 150% від суми продажі. В контексті використання касового апарату хочу вам дати невеличку пораду. Якщо у вас є платежі, що вважаються розрахунковими операціями, наприклад, нова пошта чи оплата по еквайрингу в інтернеті чи терміналі, і ви видаєте чек на ці платежі, виділіть на такі платежі окремий рахунок в банку. Ті платежі, де ви приймаєте виключно IBAN і не фіскалізуєте, теж виділіть окремий рахунок, щоб не міксувати їх між собою, і це допоможе вам зручніше в кінці року рахувати звітність. Нагадаю, ФОП може мати декілька рахунків як в одному банку, так і повідкривати рахунки в різних банках. Це дозволено без проблем. Гріх і не згадати про спрощену форму чеку, яку теж дозволили застосовувати ФОПам, що продають неризикову групу товарів. Прийняли закон, на основі цього податківці підготували своє роз'яснення, і по суті вони дозволяють називати товар без детального опису, а просто по загальних характеристиках, типу штани, сік, вода мінеральна, а не штани чорні джинсові, розмір М, сік, садочок апельсиновий, пів-літри. Так писати не обов'язково. Нагадаю, також і про обов'язковість посттерміналу для офлайн точок торгівлі. Раніше, якщо ви торгували у населеному пункті, де населення понад 25 тисяч, ви були зобов'язані його ставити, тепер зменшили, 5 тисяч і більше населення, маєте обов'язково забезпечити можливість оплати картою. Це може бути просто оплата по QR-коду, це може бути оплата завдяки банківському терміналі, чи будь-який інший спосіб, але потрібно це забезпечити обов'язково. У 2024 рік ФОПи заходять під частковим мораторієм на перевірки. Фактично, та камеральна перевірка діють для всіх без жодних обмежень. Документальні перевірки можуть бути вже з 1 грудня 2023 року у 3-й та 4-й групі ФОПів, а перша та друга група ФОПу перебуває далі під мораторієм на документальні перевірки до 1 грудня 2024 року. З одного боку, це негативно, бо податківці можуть вже почати, скажімо, активно штурмити підприємців. З іншого боку, є позитив в тому, що вже починають рахувати строки позовної давності, які на паузі з далекого 2017 року. Для 3-ї і 4-ї групи відлік 3 роки почав тікати з 1 грудня 2023 року, для 1-ї і 2-ї групи відлік 3 роки давності старих помилок починає тікати з 1 грудня 2024 року. Коротко нагадаю про кожен вид перевірки, що він означає та що можуть робити податківці в межах цієї перевірки. Камеральна перевірка – це просто коли інспектор там по онлайн-реєстрі в себе в кабінеті переглядає звіти та сплату податків. Фактична перевірка – це коли до вас прямо прийшли на торгову точку і перевіряють вас у місці торгівлі. Документальна перевірка – це коли до вас або прийшли, або вас викликали в податкову і перевіряють всі документи в межах строків давності, а зараз це можуть перевірити документи з 2017 року. Звичайно, вже немає до сих пір жодних пільг, яка дозволяє там невчасно здати звіт чи невчасно сплатити податок. Якщо ви прострочили це, то застосовують штрафи. Якщо ще будете це робити системно і постійно, тобто багато раз, можна взагалі через це попасти на перевірку.
Що у нас з первинними документами у ФОПів у 2024 році? Законодавчо, в принципі, нічого не змінилося, але формально підхід став більш таким жорсткішим і насправді тиснуть вже по первинці. Ризикова група товарів, тобто техніка, ювелірка, ліки, ведуть строгий облік кожної продажі. Нема документів на закупку товарів, 100% штраф від суми цієї продажі. Якщо у вас не ризикова група товару, тобто там продукти чи ще щось, формальний штраф 1020 гривень за відсутність первинки. Також не можу і не згадати про національну стратегію доходів, яка говорить і планує, що всі ФОПи будуть зобов'язані вести первинку та облік первинних документів. Так, це скоріш за все відбудеться, але це перспектива там умовних 3-4 найближчих років, але це не працює вже зараз чи там через півроку. На практиці банки, Нова Пошта та й загалом фінансовий моніторинг просять надавати договори з постачальниками, накладні від цих постачальників на товар, який ви продаєте, навіть якщо у вас не ризикова група. Тобто фінансовий моніторинг по первинці мучить, в принципі, вже зараз. Хоча, справедливо мушу відмітити, бачимо тенденцію, що фінансовий моніторинг переглядає, по суті, таку загальну тенденцію наявності цих документів. Якщо ви покажете умовно 20-30 накладних, пару договорів, цього буде більш ніж достатньо для фінансового моніторингу. Однозначно можна відмітити, що з року в рік оцей фінансовий моніторинг банків і інших організацій стає ще суворішим, блокують рахунки і буде ставати ще суворішим. Тому слідкуємо за тим, щоб операція була от максимально прозора та підтверджена документами. Це така явна тенденція. Які документи можуть вимагати на фінансовому моніторингу? Договори публічної оферти для інтернет-магазинів, накладні на закупку товарів, договори на купівлю-продаж, договір оренди складу чи офісного приміщення, інтернет-сайти, де видно, чим ви займаєтесь, документи на працівників, які у вас працюють, можуть попросити торгову марку. Все це допомагає, власне, пройти фінансовий моніторинг і пояснити прозорість і чесність вашого бізнесу. Також вже в контексті фінансового моніторингу не можу не згадати роз'яснення, в якому податківці сказали, що Нова Пошта не може видавати готівку ФОПам. Поки на сьогоднішній момент це залишається такою, скажімо, паперовою забороною, ФОПи, які вибивають готівкові чеки на таку оплату і надалі продовжують забирати готівку, і проблем з цим на сьогоднішній момент не мають. Ще в цьому році вже діє нове призначення платежу для сплати податків. Приклад та порівняння старого і нового бачите на екрані. Тепер не треба там ставити оці всі зірочки-крапочки, а лише писати код 101, назву податку і за період, який платите. Також, по суті, ви фактично не можете заплатити зі свого рахунку податок за іншу особу, адже в самій платіжці автоматично банк підтягує податковий номер платника. Хоча через умовний термінал банківський або платіжну систему в інтернеті зі сканування QR-коду можна оплатити картою і далі за іншу особу. Тим не менше, не переключайтесь, одразу переходьте на мій наступний ролик, впевнений, він для вас буде супер корисний та актуальний. Побачимось в наступному відео.